Мій перший нідерландський велик. Жіноча рама, важкезний. Сідушку я підняв. Перший виїзд був взагалі жах. Вона була прямо сюди, обочина. І капець, як незручно мені з моєю ногою їхати. Далі, що незручно, скажу, такий руль, таке положення. І він якось не управляється. Я звик до шосера, до нормальних великів. А тут він хитається, руки напружуються, ну жесть. А, і ще мені не зайшли тормоза. Я звик на шосері тормозити одразу двома. Перші рази вилітав з сідушки. Ну, хапають нормально. Фірма «Газель», а якась там «Міс Грація», щось таке. Шимано Nexus 6-7 передач. І користуюсь я шостою. Ну так, гріпси, да, незручні. І взагалі їхня посадка, як вони їздять, ну зовсім не моє. Ну, блін, хочу назад свою ластівоньку.